Єлізавета Килимчук у Малій академії наук не новачок. Торік захищала інтелектуальну честь області на всеукраїнському рівні. Її робота у галузі педагогіки отримала призове місце, а дівчина стала президентським стипендіатом. Цього року гімназистка пробує власні сили у медицині. Вона вивчає проблему ожиріння серед школярів. Я проводила анкетування, інтерв'ювання серед дітей Хмельницької області, серед 5 шкіл, віком від 6 до 17 років. Дізнавалися статистичні дані і проводила висновки щодо впливу ожиріння на здоров'я підлітків. А от майбутній військовий радіотехнік Владислав Очеретний бере участь у захисті науково-дослідницьких робіт вперше. Розповідає, любить фізику і мріє розробляти пристрої для потреб армії. Тема моєї роботи – це вплив електроліту на властивості електрохімічного конденсатора. Я вибрав саме цю тему і почав працювати саме в цьому напрямку, тому що хотів би розвинути галузь електрохімічних конденсаторів для використання їх, наприклад, у безпілотних апаратах. Інтелектуальні доробки юних науковців оцінюють науковці з досвідом. У кожній секції є три члени журі. Це науковці, це доктора і кандидати наук, не нижче. Тобто це наукові працівники із вищих навчальних закладів. За підсумками змагань серед науково-дослідницьких робіт журі визначає переможців, які пізніше представлятимуть область в Києві у фінальному етапі. Торік старшокласникам нашого краю було чим похвалитися. 31 учень були на всеукраїнській Малій академії наук і дуже гарний відсоток, 62%. Це 19 наших учнів показало найкращі показники. Вони стали саме призерами всеукраїнського конкурсу Малої академії. Окрім досвіду наукової роботи, участь у Малій академії наук надає переможцям і переваги при вступі до вишів. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.